Дорога вкрита бруківкою і на ній жодної ями. На перший погляд, це дороги не закарпатські і навіть не українські. Та насправді такими дорогами вже давно їздять жителі сіл Верхній Коропець, Буковинка, Німецька Кучава та Куштановиця. Адже всі вони відносяться до Верхньокоропецької сільської ради. У 2011 році ми з депутатським корпусом прийняли таке рішення, програма розвитку наших населених пунктів, а саме розвитку та будівництво доріг місцевого значення та доріг і вулиць, які знаходяться на території Верхньокоропецької сільської ради. Тепер в населених пунктах маленькі вулички, ви як бачите, такі невузенькі, де нема ярків, де нема то, ми встановлюємо бруківку. Чому? Тому що асфальтне покриття без ярок, без відводу води триматися не буде. Інша справа для цих вулиць – бруківка. Володимир Химич каже, що таке дорожнє покриття дорожче, ніж асфальт, десь на 20%. Та воно того варте. На початку цієї вулиці ми там відрізок зробили, і він по сьогоднішній день, йому нічого нема, хоч і важкі авіамашини, ви знаєте, що є, забирають, їм нічого. Один того року тільки взяли там, де мало було провалля, ми його реставрували, привезли від Сіва, і вона як новенька дорога стоїть. Для зручності тут передбачили також місце для розвороту автомобілів, що забирають сміття. Адже великогабаритним машинам такий маневр зробити на вузькій дорозі досить важко. Та й взагалі під'їзд та логістика до кожного будинку – основа сучасного життя, каже сільський голова. Тому жителі цих сіл до тимчасових незручностей ставляться з розумінням. Це в селі Буковинка продовжуємо будівництво, капітальні ремонти. Думаємо, що за 10 днів ми управимося тут близько 130 метрів погонних. Просимо завжди людей, щоб з порозумінням ставилися до цих робіт, тому що є незручності, бо дійсно відрізки доріг, які ми будуємо, десь за два тижні не можна доїхати, не можна під'їхати і так далі, і так далі. Що така ґрунтовка була? Люди кажуть, ще не було, вже на Буковинку уваги ніколи се не звертала, а тепер у нас такий путь. Чудо. Та чого нам не добре? Красно ми добре. Я буду вже скоро боса метою ходити бігати, не треба буде папучі дороги купувати, не нещо. Будемо бігати босі. Сполучення між чотирма селами також у повному порядку. Залишилося відремонтувати відрізок у 500 метрів. Володимир Химич каже, що грошей на ремонтні роботи вистачає. Дохідна частина бюджету – 7 мільйонів гривень. Основна частина дохідної – це є акцизний податок. На території Верхнього Коропця розташовані три заправки, які не йдуть нам це. Другим – це є сплата єдиного податка, основний. І третє – це оренда земельних ділянок та податок на землю. За ці кошти, каже пан Володимир, роблять не тільки дороги, а й оздоровлюють громаду, а також виділяють гроші на перевезення людей.